під низ я підкладаю цупку якусь основу. Це може бути будь-що тверде, але головне, щоб тут була якась така структура, щоб одяг не прилип до одного. Ну, тобто, в мене там все клейонкою, можна скотчем перемотати, ну, у кого ще вдома є. По тому, говорить Ольга Курська, потрібно закріпити одежину з усіх сторін голками і лише потім наносити перший шар фарби. Дівчина використовує лише акрилову. Найпопулярніше питання – ні, не псується. Оцим речам по кілька років ніяк фарба абсолютно не змивається з них, тому можна носити, спокійно прасувати і не шкодувати її. Ольга Курська розписує одяг 5 років. Надихнули інші художники, які вже розмальовували одяг. Я побачила на теренах інтернету кілька їх робіт і думаю, чого не зробити щось собі. Адже це унікальна можливість взяти звичайну білу футболку і перетворити її на арт-об'єкт унікальний, якого ні в кого не буде. Ескізи малюнків дівчина шукає в інтернеті і відтворює їх на одязі. Нині малює квіти. Да, наприклад, квіти. Такі от квіти. Ольга розповідає, скільки часу йде на декорування одного виробу. Якщо це, наприклад, графічна ось така техніка з рибкою, то це не так довго, адже достатньо лише навести контури. Ну, це, можливо, там кілька годин. Ну, так, приблизно годинки, півтори, дві, там, дивлячись насичення і розмір футболки. Якщо це якась прям картина, от уже така, або от як на цій сорочці, то це може займати по кілька годин, кілька днів, щоб нижні слої гарно висихали і потім поверху наносити наступні. Найбільше часу у художниці пішло на розпис її зеленої сукні. Її я розписувала, мабуть, тиждень точно, кожен день по кілька годин, тиждень, тому що тут багато слоїв, залежить від тканини, наскільки тканина всотує фарбу і який колір потрібно зробити. Ну, от оце тиждень точно я розписувала цю сукню, але вийшла дуже класно. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.